вообще как будто, я не знаю, слабая такая. Що? Нога какая-то А слабая. ну стань рівненько. Так, отак. Цю ногу ще чуть-чуть, якщо можеш, постав назад її. В смысле? Назад у мене. назад. О. Дивись, рівно, так як струнку. Нам ще. Будемо взяти цих досточок. Ти можеш поки присісти, покамся. Прилетіла ракета, розбомбили повністю всю військову частину. Загинули побратими, з якими я був разом. Одна сама із перших ракет, яка прилетіла, осколок залетів мені між п'яткою і пальцями. Тобто, образно говоря, він так залетів і пальцями, якби образно говоря, вилетів. От, ну, я перетягнув собі ногу ремнем. Побратимам я не міг надати допомоги, тому що рука не працювала. Я одною рукою собі перекрутив, як я міг, я не знаю, як так воно вийшло. Ну, казали, що вроді би професійно зроблено, що не знаю як. Тоді такий був шок, я просто не знаю, як воно так вийшло. І доктор каже до мене, що те, що ти каже, зробив, ти каже, і вижив. От, ну, хто не міг собі надати допомогу, стікали кров'ю, вмирали. От, а один із побратимів, осколок залетів прямо в серце. Він був в бронежилеті, все як не може бути. Він через бронежилет залетів і обратною стороною лицевою вилетів. Я почув спишку, крик. Крик такий, ну, дуже страшний. Я на одній нозі ще так пригав, тому що я почувствував, що воно так, знаєте, от осколок залітає і одразу таке гаряче теркає, таке, знаєте, воно такий. І я там такою лексикою виражався до тих сепарів. І коли я прийшов в себе, бронежилета вже на мені не було. Каска валялася, бронежилет, ну так от, він тут на пузі був, його просто так от зняло. І рація валялася, автомат теж це я все старався якби рукою взяти, але не міг, тому що вона була тут перебиті м'язи. Я щось цю тягнув по кусочку, по чуть-чуть, я тягну і вирубаюся. Мені треба було дотягнутися до рації, а рація була прицеплена до ремня автомата. Я по чуть-чуть тягнув цього ремня. Я потягнув пару це і вирубався. І коли я дотягнув, то я викликав там сюди-сюди, там, і буває вже теж воно вирубає, танкетку зажимаю, і ніхто не може узнати, ну, що зі мною, що, як, де, як воно. І підійти ніхто не може, тому що мало того, що самоліт кружляє, пускає свої ракети, летять одна за одною. І потім хлопці кажуть, ну це вже розказували вони, хто каже, зажата була танкетка, співав гімн України. Да. От. Тобто те, що я пам'ятаю, спокійно все, надайте допомогу, сказав, скільки 200-х, скільки 300-х. Що ти? Дождався. Давай туди прокульгай. Там. У госпіталі сказали, що ну, да, поранення дуже важке. Будемо пробувати з цією ногою боротися. І я позвонив додому. Мої були всі на Житомирщині. Я позвонив додому і сказав, що будуть бунтувати ногу.
І мені сказали, нам каже, різниці немає. Я говорив вже про це, що чи ти без ноги, чи ти з ногою. Ми тебе завжди будемо любити. Цукор, якщо потрібно, то вилить в стаканчик. Може, чули, така була історія, полковник на площаді залетів і машиною. Я знімала про тих дівчат. І заходить Таня. І ми такі ж, ну, чому він її привів сюди? Ну, смисл, щоб вона на нас подивилася, які ми безногі, там, ну, вона ж в військовій формі зайшла собі і все. І вона бачить, що ми просто якби агресивно на неї дивимося. І вона каже, хлопці, я без ноги. В смислі без ноги. Ну, вона так бере, розтібає колошу, завертає, і всі так лежали, і так зразу хопсі повставали отакого. Серйозно? Так фу-фу. Ну і вона почала розказувати, і ми побачили дівчину на протезі, і тоді, коротше, як вам сказати, почався процес, що треба робити далі. До нас приходять дуже ж багато хлопців одноногих, приходять часом і безногі, ну тобто приходять. І вони нас також настільки надихають, то мені здається, мій приклад як лікаря-реабілітолога також одноногого такий буде надихаючий. Ти ждеш того протеза, там, принесли одному, принесли другому, ти вроді за нього радуєшся, але вже хочеш сам вдягнути цю ногу. І тут приносять мені протез, кажуть, ну давай, йдемо, будемо одягатися і пробувати. І це просто, це було больно, але це було класно. Коли ти вдягаєш культіприйомник, трошки походити – це больно. Цю боль треба перетерпіти завжди, як би воно не було. От хто цю боль перетерпів, той буде ходити на культіприйомнику, і хоч воно йому буде боліти, хоч воно йому буде тиснути, хоч воно йому буде муляти, але він його не скине. Коли ти його взув, відчуття, що в тебе нема ноги, вона пропадає. Ти просто до нього привикаєш. Не привикаєш до того, що в тебе немає ноги. До цього привикнути невозможно. Есть такие накладки на 3D принтере, печатают так, чпунг, получается такой еще кузов, так сказать. Носка нема? Есть. Да, вставай, повністю. Стій. Проходило время, і ти розумієш, що ну, іначе не буде. Треба з цим всім змиритися, працювати, займатися, і вона не виросте. Ну, якщо взяти 22-й рік і 23-й, то в 23-му році ну, дуже побільшало поранених військових. Зараз в основному якби більше йде парників, це в яких немає двох ніг, що інколи навіть не знаєш,
і як йому хлопці будуть робити цей культіприйомник. Ну а вообще как должно быть? Ну, типа, я же даже я не знаю, как должно быть, типа. Ну, дивися, є таке, що тут інколи буває, якби подмулює. Да. Але буває, ну, поняв, він зараз в тебе розстроєний. Тобто я тобі чуть його зараз принастрою, я зараз, коротше, поставлю тобі, ну, твій рост, поняв? І ми тоді будемо його вже підлампічувати під цей. Якщо треба буде там чуть-чуть нагріти, я чуть-чуть нагрію і вигну. Тобто вигнути можна, ну, в любе, поняв, це саме таке, саме перше. Понял. Давай ми зараз розберемося із ростом. Коли ти показуєш йому, що ти сам на протезі, і він такий ого. І тоді починається рівно. Тобто людина починає тобі довіряти, вона починає на тебе не нападати, не починає тобі не розказувати, там, що от мені там говорили, і він тоді починає слухати мене, що я говорю, і я йому розказую, як воно все має бути. Кажу, що ти будеш ходити, ти будеш і бігати. Всі не вірять, інколи буває таке, що я показую в коридорі, що я бігаю. От. І просто всі в шоці, як? Типу, ну, говорю, отак. То це ж така не біговий. Ну, кажу, так яка різниця? Якщо зроблений хорошо культіприйомник, хороша, кажу, стопа, кажу, ти будеш бігти, і нема різниці. Поначалу, да, воно буде получатися некрасиво, але коли ти зробиш свою контрактуру, бігу, буде все чудово. Больно. Больно не. Ну, больно, Ну, тому вообще, що в тебе нога, якби вона кокса, привикла жити своєю Да, життю, да. розумієш? Зараз ти. О, ну так. Ну так не 5-3 я стою. Ось о, раз, наступив, ну тільки здоровою. Наступив, отак, поняв, раз. І отак. Великий не робиш. Коли доходиш до того, став, отак розвернувся. Поняв? Отак. І пішов. Не робив отаких оцих заворотів. Понял. Держися, держись за ці і робимо перші шаги. Давай, помаленьку, не спіши. Радість, то, що я, особиста радість, це коли він взуває протез, і коли людина улибається, і коли йому все чудово, і він іде, і він старається для цього всього. Для мене це радість, що я поставив людину на ноги, і він довольний, і я радий своєю роботою. Как-то девочка у меня и попой виляет. Кайф, просто кайф, блин. Даже представить не могу, как на нем ходить было, честное слово. Такое, кажется, инородное тело, типа. Це у вас перші кроки? Можна вас привітати? Майже. Ну да, перші, конечно. Проходив вже перед цим, перший крок. На сьогодні перший день. Трошки ширше ставимо ноги.